Вітаємо! Ми з України, і це спеціальний випуск подкасту «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Vox.Check» про наші перемоги воєнного часу. І поговоримо сьогодні про Чорнобиль та про те, як радянська, а потім і російська пропаганда сама ж вирила собі яму. Сьогодні, 26 квітня, світ згадує Чорнобильську катастрофу. Вона сталася у вже далекому 1986 році. Однак 24 лютого 2022 року світ сколихнула нова загроза. Російські війська зайшли в зону відчуження та зайняли Чорнобильську АЕС. Нагадаємо, тоді військові тримали людей і техніку в забрудненні зоні найнебезпечнішої 10-кілометрової смуги біля станції. У приміщеннях ЧАЕС, де зупинялися окупанти, радіаційний фон підвищився в десятки разів. Росіяни заблокували персонал ЧАЕС. Вони відпрацювали зміну у 50 разів тривалішу за норму. У декого з них тривале перебування на станції навіть спричинило надмірне опромінення і лущення шкіри. Однак у цій історії знайшлася і переможенька. Орки ледве не вбили самих себе. Як? Зараз нагадаємо. Росіяни окопалися та побудували укріплення у найбільш небезпечному місці зони відчуження – у Рудому лісі. Після аварії на ЧАЕС він прийняв найбільше викиду радіації. Будь-які земельні роботи там можуть викликати внутрішнє опромінення при диханні. Крім того, російські військові, за свідченнями працівників ЧАЕС, не використовували жодних протирадіаційних засобів. Українська влада говорить, що росіяни отримали максимальну дозу радіації. За 2 доби в Рудому лісі людина отримує приблизно річну дозу опромінення. Це опромінення може вилитися у порушення функцій різних органів та розвитку променевої хвороби. Деякі українські науковці, які довго працювали у зоні, говорять, що заяви про дози радіації та шкоду для російських військових перебільшені. В Міноборони Росії про це взагалі мовчать, а у МАГАТЕ високі дози опромінення поки не підтверджують. Утім, білоруські ЗМІ пишуть, що в білоруський центр радіаційної медицини регулярно привозять російських солдатів. 1 квітня в Енергоатомі заявили про першу зафіксовану смерть російського солдата із зони ЧАЕС від опромінення. Вже наступного дня, 2 квітня, у Генштабі Збройних сил України розповіли, що військовослужбовці РФ почали панікувати через радіаційне опромінення особового складу підрозділів, що базувалися в Чорнобильській зоні. То як так сталося? Чому рашисти навіть не зрозуміли, де вони і так сміливо розгулювали по Чорнобилю та окопувались у Рудому лісі? Справа в тому, що брехня і недбальство, що коштує людських життів, підхід російського влади всіх часів. Наприклад, що росіяни знають про причини Чорнобильської аварії? У методичках для російських вчителів вказано, що аварія сталася тільки через дії співробітників ЧАЕС, а так званий Захід нібито просто хоче показати дикість і недбалість росіян. Але що тут показувати? З цим завданням росіяни впоралися самі. Брехня СРСР, а потім і Росії про аварію на ЧАЕС тягнеться ще від Михайла Горбачова. Ще у першій промові про катастрофу Горбачов сказав, що це НАТО та США розгорнули антирадянську кампанію, говорячи про наслідки аварії. І з тих пір нічого нового пропаганда не вигадала. Коли в 2019 році вийшов серіал «Чорнобиль» від HBO, де показано помилки радянської влади, російські ЗМІ назвали його брехливою дискредитацією «Росатома». Він начебто став небезпечним конкурентом в галузі ядерної енергетики. Тому в 2022 році за сприяння Мінкультури Росії, відчуваєте цей вайб, так? У Оркляндії випустили власний серіал, як вони кажуть, на основі реальних фактів. У ньому провину за трагедію поклали на диверсанта з ЦРУ. Історія замкнулася, знову винні всі, крім Росії. Дуже дивно, що винним був не Сорос чи Бандера, чи, можливо, нацистська Німеччина. Це було б дуже в дусі загальних російських наративів. Отож, що ми маємо у підсумку і ще раз, чому вся ця історія – це перемога? Випадок із російськими солдатами, які гинуть від опромінення у зоні ЧАЕС у 2022 році, вкотре нам нагадує, чому ми скинули ярмо Совка і чому маємо будь-що боронити свою свободу. Зараз, у 2022 році, в Україні немає замовчування правди. Інформація, що може вплинути на життя та здоров'я людей, не те, щоб не замовчується, а активно комунікується. І якщо влада із цим не справляється, на допомогу прийде громадянське суспільство та незалежні журналісти. В Україні відкрили
відкриті всі соцмережі, тож кожна людина може голосно заявити про все, що її не влаштовує. Українці мають важелі впливу на владу, адже за 30 років незалежності Україна стала демократичною державою. А ще ця історія зайвий раз нагадала: населення Росії неосвічене, залякане та зомбоване. На Росії немає демократії, а у росіян немає громадянського суспільства та вільної журналістики. На Росії панує тоталітаризм, і життя росіян нічого не варто для керівництва держави. Ну і на закінчення традиційні бойові втрати ворога. Росія безповоротно втратила уже більше 22 тисяч орків. Втратила більш як 76% своїх танків, приготованих до вторгнення. Майже 80% бронетехніки та 64% гелікоптерів. Далі – стягування резервів та агонія. Такі справи, тож цінуйте і борітеся за нашу країну. Вільну, демократичну та сильну Україну. А ми із вірою всі сили оборони України бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!